Тенісистка Серена Вільямс заплатить 17 тисяч доларів штрафу за свою поведінку на відкритому чемпіонаті США. У фінальному матчі суддя зробив зауваження спортсменці за перемовини з тренером. Та роздратувалася, зламала ракетку, почала сперечатись з арбітром і навіть назвала його брехуном. Той відібрав у тенісистки цілий гейм. Втім, Серена і без цього програла суперниці. Наймолодші учасниці турніру – японці Наомі Осаці. Тепер Вільямс доведе